Шановна пані Гонтарева, всі українці мають можливість переконатися, що за 10 місяців відпустки ви чудово виглядаєте. З чим я вас і вітаю. На жаль, не так чудово виглядає гривня, за стабільність якої ви мали честь, з якої не справились, на жаль, відповідати. Я вам хочу нагадати, на жаль, ви за термін перебування на вашій посаді жодного разу не прочитали статтю 99 Конституції України. Основна функція Національного банку – це забезпечення стабільності грошової одиниці. Оце ваша основна функція. Чи справились ви з нею? На момент вашого призначення, 19 червня 2014 року, курс гривні до долара був 11,8, менше 12 гривень. Сьогодні, коли ви звітуєте про свої успіхи, курс за 26 гривень. А бували моменти, коли доходило 30 з гаком. Тобто конституційний ваш обов'язок і завдання – стабільність грошової одиниці – ви не справились, не виконали. Ви кажете, що ви цього не робили, тому що політики наполягали на стабільності курсу гривні і, мовляв, це дуже шкідливо. Ні, це ваш конституційний обов'язок – раз. І друге – це вимога мільйонів українців. Тому що люди, на відміну від вас, отримують копійчані зарплати і пенсії. І коли щодня в результаті політики, яку проводить Національний банк, у мільйонів роботящих українців обесцінюються зарплати, пенсії, заощадження, невеликі доходи, то це людей найбільше хвилює. Не те, як ви виглядите і чи працюєте ви, чи відпочиваєте, а чи зберігаються їхні заощадження, які вони все життя тяжко заробляли, чи не обесцінюються їхні копійчані зарплати і пенсії. От що мали б ви вийти людям сказати. Мільйони українців, вибачте мене, що в результаті моєї політики у вас у 4 рази обесцінили заощадження трудові. У вас обесцінили зарплати і пенсії. Я не виконала те, що обіцяла вам, коли мене тут призначали. Я, до речі, був єдиний депутат, який не голосував за призначення пані Гонтаревої на посаду 19 червня 2014 року. Саме тому, щоб Національний банк проводив політику, в результаті якої національна економіка, національний бізнес розвивався, заощадження громадян України збільшувалися. Наша команда Радикальної партії запропонувала зміни до Конституції, де покласти на Національний банк обов'язок сприяння інструментами грошово-кредитної політики економічному зростанню, працевлаштуванню українців, щоб мільйони людей не їздили по закордонах в пошуках роботи, щоб національний бізнес мав доступні кредити, щоб зарплати і пенсії українців не знецінювались, а щоб вони були впевнені у їхній стабільності. Ми вимагаємо цього від Національного банку.